Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні буде дуже цікава тема, а саме про сексуальні відхилення, про сексуальні девіації, а також про фільми жахів. Отже, ми будемо говорити про кіно, від якого стигне кров в жилах. Тому приберіть дітей від ваших блакитних екранів, і ми з вами почнемо дуже цікаву і моторошну подорож у фільми, які засновані на реальних подіях, також фільми, які розкриють нам природу сексуальних девіацій, природу людської жорстокості та садизму. Почнемо з Калігули, який був знятий у 1979 році. І це не просто розповідь, історія хворого, розбещеного епілептика Калігули. Це також історія про розлад. Це історія про те, як людська влада може захопити все і розбестити суспільство, а також занепадаючу Римську імперію. Що ми бачимо в цьому фільмі? Ми бачимо, як влада, коли приймається одноосібна персона, якщо вона хвора, Калігула був хворий на епілепсію, руйнує все, руйнує світ навколо, руйнує людей і руйнує саму цю особистість. Який був скандал, пов'язаний з цим фільмом? Скандал полягав у тому, що головний режисер вимагав через суд забрати з субтитрів, з титрів цього фільму своє ім'я. Чому так вийшло? Отже, фільм був заборонений, а вийшло так, тому що в ньому були не лише еротика, в ньому були також справжні сцени сексу. Тому що продюсерами виступав журнал «Пентхаус». Давно був такий, я не знаю, напишіть, чи є він досі цей журнал, я не знаю. Але що тут важливо дослідити про те, як хвора людина, яка має сексуальні девіації, тобто сексуальні розлади, захопила владу в одні руки і стала розбещувати не тільки себе, а світ довкола. Це манія величі, це садизм, це велика така відповідальність на людини, це диктаторство, це диктатура. І у мене після перегляду було таке післясмак такий, і відчуття, що я наче потрапила в кошмар. Але цей кошмар, він знятий на плівку. Ось таке враження в мене викликав цей фільм. Наступний дуже жахливий моторошний фільм, який я особисто намагалась подивитися 4 рази, тому що мене нудила і тягнула блювати. Якщо у вас дуже здорові, міцні нерви і кріпкий шлунок, ви можете його подивитися, і він називається «120 днів Сало». Саме Сало – це таке місто в Італії, не Сало. Він був знятий в 1975 році, також він заборонений в багатьох країнах світу. Чому? Тому що цей фільм показує безліч, майже всі можливі девіації, сексуальні девіації, тобто відхилення і парафілії, які існують. В тому числі садизм, мазохізм, PDF-файлік, поїдання фекалій і так далі, і так далі. Ми вивчали цей фільм на курсі по сексології, тому що викладачка сказала, ви так можете ознайомитись і зрозуміти, що таке сексуальні девіації. Отже, друзі, цей фільм дуже жорстокий, його дуже важко дивитись, але сприймайте його як психоаналітичне дослідження маньяків. Тобто, як казав один вчений, що щоб зрозуміти маньяка, як він чинить, як він діє, треба залізти йому в голову. Яким саме чином ви можете залізти в голову маньяку? Тобто, треба самому стати маньяком і думати як маньяк. Отже, я рекомендую для людей, для кримінологів, для психологів, для психотерапевтів, для психіатрів, а також для людей, які розслідують злочини, подивитися цей фільм, щоб зрозуміти природу сексуальних девіацій, природу поведінки людської і людської жорстокості. Фільм дійсно дуже важкий. Наступний фільм «Золота рукавичка» 2019 року. Фріц Хонка – непомітний, тихий, скромний, забитий алкоголік, і він же серійний вбивця. Цей фільм дуже мені нагадав історію про Андрія Чикатила. Фріц Хонка жив усамітнено, дуже тихо, скромно, і він ходив у шинкарні. Він там заманював жертв, зазвичай це були дуже старі фрау, старі жінки, яких він підпоював і затаскував, затягував, заманював до себе в житло. Його житло смерділо трупами. Цей фільм не просто про серійного маньяка-вбивцю. Цей фільм про його неадекватність, а також про реалії післявоєнної Німеччини. Атмосфера фільму дуже задушлива, як і квартира, і темна душа Фріца Хонки. Це фільм не лише про злочини, це фільм про жорстоку, холодну реальність післявоєнної Німеччини. Ви всі знаєте з уроків історії, хто не знає, зараз розкажу, що післявоєнна Німеччина була поділена Берлінською стіною, вона була розтрощена, вона була знекровлена.
туди зайшли союзники і совєтські війська. Скоїлось багато мародерств, злочинів, в тому числі на сексуальній почві, на сексуальному ґрунті. Як це вплинуло на самого серійного вбивцю? Він тоді був дитиною, і від того, що він побачив, це ми вже дізнаємося з контексту фільму, сформувалась його темна особистість. Якщо ми беремо теорію Карла Густава Юнга, можемо сказати, що сформувалась ота частина, ота тінь, яка на нього тиснула. Що я пропоную? Я пропоную на цей фільм подивитися також як вчений, як психоаналітик, і розібратися, чому ж саме так сталося, що він став маньяком. У мене кров досі стигне в жилах, коли я згадую про цей фільм, тому що ти бачиш, і камера не відвертається від цього задушливого, страшного світу, коли ти заходиш з Фріцем Хонкі, разом з ними до шинкарні, до вонючої, смердючої шинкарні, він розпиває алкогольні напої своєю майбутньою жертвою і веде її в свою квартиру. І тут ти здогадуєшся, що жертва ця вже більше не повернеться. Наступний серіал «Мисливці за розумом» – «Майндхантер». Якщо ви хочете зрозуміти, як мислить серійний вбивця, маніяк, вам саме сюди. Цей фільм заснований на реальних подіях, цей серіал. Події розгортаються в 70-х роках, коли агенти ФБР брали інтерв'ю у серійних вбивць, у маньяків. Що мене вразило в цьому фільмі? Отже, кожна серія – це окрема історія. Мене вразило, що агент ФБР, він мав витримку вислухувати всі жахіття, коли маньяк, вбивця розповідав зі смаком про свої страшні такі злочини. І в чому користь цього фільму? Ми можемо дослідити ту саму теорію Макдональда, коли люди, при яких обставинах становляться маньяками. Отже, що це таке? Це дуже часто піроманія, коли маньяк займається підпалами. Друге, дуже часто у таких людей буває в дитинстві НРС і жорстокі батьки. І третє – це зоосадизм, тобто коли дитина виплескує свою агресію, свою злобу на тварин, тому що тварини беззахисні. І виростають потім в такого монстра. І саме нам що потрібно, щоб дослідити монстра? Я знаю, що цей фільм люблять криміналісти. Я знаю, що учні, які навчаються, студенти на кримінологів, буде корисно подивитись також для психологів, для сексологів, для психіатрів, щоб зрозуміти, як саме мислить маньяк. Фільм художній, але він заснований на реальних подіях. Отже, дивимося цей фільм, аналізуємо, занурюємось в атмосферу і стараємось тримати свою кукуху на місці. Що об'єднує всі ці фільми і серіал? Це як лабораторія, але не біологічна лабораторія, про яку кажуть наші болотяні сусіди, а психоаналітична, психологічна лабораторія. Ми можемо дослідити девіації, сексуальні відхилення, природу садизму. Ми можемо дослідити дитинство маньяків, зрозуміти не лише що, а й розуміти як, тобто як саме таке сталося. Якщо у вас міцна психіка, міцний шлунок і вас цікавить не лише просто що відбувалося колись, подивився і забув, а саме як ментальний пазл, то вам сподобаються ці фільми. А які фільми чи серіали залишили слід у вашому серці і в ваших допитливих мізках? Пишіть, будь ласка, коментарі, кажіть, які фільми ми можемо розібрати, можливо, ці фільми. Не забудьте поставити на гадалочку, дзвіночок, лайк, можете поставити дизлайк, якщо хочете. І напишіть свої цікаві коментарі, я буду з задоволенням їх читати. І ми з вами створимо таку теплу ком'юніті, яка займається не лише сексологією, а займається дослідженням. Тобто створимо нашу таку українську психоаналітичну лабораторію по вивченню маньяків.